На годинниках 8 продовжуємо говорити про найголовніші новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. І починаємо з останніх новин на сході України. Цієї ночі там загинув український військовий, ще троє поранені. Попередньої доби бойовики майже півсотні разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Цілили з гранатометів та кулеметів, а на окремих напрямках застосовували БМП. Зі ствольної артилерії російські окупанти обстрілювали захисників Кримського, Гнутового і Водяного. Вранці противник бив по околицях Новозванівки та Мар'їнки. Безпілотник ОБСЄ зафіксував у бойовиків нове озброєння та боєприпаси. В окупованому районі на Луганщині дрон виявив 18 гаубиць і майже 9 сотень ящиків зі снарядами, зокрема, з боєприпасами до градів. Помітили й велику кількість невідведеного озброєння. А на Донеччині камери зафіксували 25 гаубиць. Спостерігачі наголошують, бойовики систематично заважають їхній роботі та не пускають до об'єктів моніторингу. У камері засуджених екстернадівців, які минулого тижня влаштували бунт, провели обшуки. Знайшли там прапор зі свастикою, дорогий алкоголь, саморобні бити, а також молотки, ножі, викрутки та мотузки, повідомили в ГПУ. Там відкрили кримінальне провадження щодо зазіхання на життя правоохоронця. Двох працівників СІЗО підозрюють у змові з бунтівниками. За допомогою екстернадівцям їм загрожує звільнення. Арсенал боєприпасів вилучили у жителя Київщини. Під час трусу в його гаражі правоохоронці виявили гранати, гранатомети, патрони та вибухівку. Вдома у чоловіка також знайшли зброю – пістолети, підствольні гранатомети та снайперські гвинтівки, які він готував на продаж. Особа затримана, їй вона надає пояснення по суті даного правопорушення. На місці працює вибухотехнічна служба, яка складає всі відповідні матеріали, після чого буде проведено ще додаткові обшуки санкціоновані, а особа буде затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Київські правоохоронці затримали групу нелегалів, які збиралися вирушити до ЄС. Півсотні жителів Республіки Бангладеш очікували на поїздку в орендованих квартирах та хостелі. За 4 тисячі доларів з кожного їх пообіцяв переправити до Польщі житель Закарпаття. Організатора та співучасника операції затримали. Поліція з'ясовує, за яких обставин іноземці потрапили до України. Правоохоронцями іноземців доставлено до Державної міграційної служби у місті Києві для подальшого вирішення їх питання щодо перебування на території України. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення через державний кордон України. Організатора бізнесу затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі. 164 українських пляжі небезпечні для здоров'я. Такого висновку дійшли в Міністерстві охорони здоров'я після досліджень води у річках, озерах і ставках. Повний список забруднених зон відпочинку оприлюднять на сайті МОЗу. Найбільше таких у Києві та області. Серед лідерів антирейтингу також Рівненщина, Полтавщина, Вінниччина та Житомирщина. У кожній області по десятку брудних пляжів. Не рекомендують купатися і на морських узбережжях. Приміром, курорти Затоки, Чорноморська і Маріуполя теж визнали небезпечними. А житель Корсунь-Шевченківського не те, що скупатися у місцевій річці, навіть підходити до неї бояться. Рось від минулого тижня щільно вкрита мертвою рибою, а вода в ній зелена і тхне. Екологи та місцеві чиновники кажуть, це не просто наслідки спеки, а більш глобальна проблема. Репортаж Станіслава Кухарчука. Після вихідних Олександр Володимирович уперше вийшов на берег з вудкою. Каже, з появою невеличкої течії риба почала потроху прокльовувати. Але кінець минулого тижня рибалка згадує із жахом, адже рось тоді перетворилась на суцільний могильник. Куча мертвої риби. Любої, і більшої, і меншої. Ну, біла вся була, річка так. Берег річки і досі вкритий мертвою рибою. Таке явище поблизу Корсуня завжди спостерігається всередині серпня, розповідає Олег. А все через відсутність течії і цвітіння синьо-зелених водоростей. Запевняє, такого б не було, аби річку не стримував цілий каскад ГЕС, які знищують не тільки все живе, а й саму рось. Коли найнижчий рівень води, найнижчий рівень кисню зупиняють взагалі воду для того, щоб її набрати і скинути потім через турбіни,
накопичити і скинути через турбіни, заробити грошей. Замулені, звичайно, теж впливає, тому що це органіка, яка накопичувалась десятиліттями, вона теж розкладається і гніє. Дві електростанції орендує приватне підприємство. Місцеві жителі спостерігають течію з ГЕС лише по 2-3 години на добу. Корсунь-Шевченківській райадміністрації вже й не знають, як вирішувати проблему. І чиновники, і екологи кажуть, аби не загубити річку назавжди, в ній має бути хоч невеличка, але постійна течія. Але орендатори ГЕС на поступки йти не хочуть. Намагалися зобов'язати припинити скид води через турбіни, а робити скид води через шляхом підняття заставок. Він на сьогоднішній день сказав, що ні, я цього робити не буду. Слухати позицію орендатора ГЕС нам не вдалося. На телефонні дзвінки він не відповідає. А от у Державному басейному управлінні водних ресурсів річки Рось, яке б і мало контролювати роботу електростанції, нас телефоном повідомили про вини орендаторів не бачать. Та й взагалі кажуть, вони ні за що не відповідають. Контрольних функцій у мене немає. Спостерігача, який буде спостерігати за турбіною, теж немає, не передбачено законодавством України. В Україні зараз ніхто не має права контролювати. За фактом загибелі риби поліція відкрила кримінальне провадження. Щоб з'ясувати, чи перекривалася течія на річці, слідча намагалася вилучити журнал обліку на ГЕС, але їх не пустили навіть на територію. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. На ринку в Багдаді вибухнула бомба. Щонайменше четверо людей загинуло, 13 постраждали. Рвонуло в шиїтському районі Садр. Служба безпеки підозрює бойовиків Ісламської держави. Вони вже не раз влаштовували в цьому районі теракти. Поки що жодна з терористичних організацій не взяла на себе відповідальність за вибух. 24 людини загинули внаслідок ДТП в Еквадорі. Пасажирський автобус, який прямував до столиці країни Кіто, з'їхав на узбіччя і перекинувся, пошкодивши 3 будинки. У салоні перебували жителі Венесуели та Колумбії. Що спричинило аварію, достеменно невідомо. За однією з версій, автобус врізався в легковик. НАСА загубила свій марсохід. Після пилової бурі на Марсі апарат не змогли знайти. Стихія почалася у червні і за цей час сягнула планетарного масштабу. Марсохід замило шаром пилу. Його перевели у кризовий режим. Пристрій працює на сонячних батареях. І поки доступ світла перекритий, він не здатний накопичити достатньо енергії, щоб вийти на зв'язок. Утім, фахівці НАСА переконані, буря скоро вщухне і марсохід таки знайдуть. Троє альпіністів із М'янми збираються підкорити одну із найнебезпечніших гімалайських вершин. Як триває підготовка до встановлення нового рекорду? Дивимося далі. Це гора Какаборазі, одна з найвищих вершин Гімалаїв. Підкорити її справа нелегка. Поки що це вдалося лише одного разу, до того ж спроба закінчилась трагічно. Утім, у М'янмі знайшлися троє сміливців, які відважилися підкорити вершину. Спочатку хлопцям доведеться 2 тижні пробиратись крізь спекотні джунглі, а потім лізти на крижані вершини за вишки понад 6 тисяч метрів. Тож альпіністи розуміють, буде важко. Не факт, що ми повернемося живими, тож робимо все можливе, щоб підготуватися як фізично, так і морально. Аби досягнути мети, хлопці місяцями наполегливо тренуються. Половина успіху – навчитися дихати за критично малої кількості кисню. Друга – мати хороше екіпірування і вправну команду. Навіть якщо вам 70, ви все ще можете піднятися на вершину Евересту. Головне – мати чим заплатити тим, хто вас туди витягне. Уже давно точаться суперечки, яка саме гора найвища в Середній Азії. Какаборазі – головний претендент на першість. Хлопці хочуть піднятися на вершину і виміряти її висоту за допомогою GPS. Якщо гора справді найвища, це стане гордістю для всієї країни. Ми хочемо показати, жителі М'янми здатні на рекорди, коли досягнемо вершини і встановимо там прапор нашої країни. Зараз альпіністи чекають сприятливої погоди. Сходження триватиме 2 місяці. Щоб не допустити трагічного фіналу, хлопців супроводжуватимуть 2 гелікоптери. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Більше свіжих новин готуємо для вас на 9-му. Тоді й побачимось.